До початку турніру юних правознавців – година. Дівчата з вінницьких команд «Юстиція» та «Форум» у фоє повторюють закони і кодекси. Кажуть, у всеукраїнському турнірі беруть участь вперше, налаштовані на перемогу. Це дуже класна можливість готуватися, збагатити свої знання якимось новим матеріалом, яким в школі ми не можемо вивчити, тому що в нас і годин права, одна година на тиждень, а так ми поглиблено вивчаємо. В такому віці ми себе шукаємо, ми пробуємо себе, ми знаходимо, що нам цікаво. Ми пробуємо себе, і якщо нам це сподобається, можливо, хтось надалі вирішить іти правовим шляхом. Євгенія та Анастасія на турнір приїхали з Одеси. Дівчата навчаються в юридичному ліцеї, говорять, свої права і обов'язки повинен знати кожен громадянин країни. Ми не кажемо, що треба знати всі кодекси, але все ж таки якісь базові знання про право, про свої закони, права, не те, що ти маєш права, те, що ти повинен робити, не повинен робити, те, що ти можеш допустити, тому що є багато людей, які не знають закону, не знають своїх прав та не можуть відстоювати свою думку. Турнір юних правознавців проходить в 16-те. Цього року в ньому беруть участь 26 команд з 12 областей України. Змагання відбуваються у кілька етапів. Школярі доводитимуть власну позицію у дебатах, відповідатимуть на питання журі. Тут діти можуть виявити себе, проявити, тому що це метод дебатний, це дебатні проекти. Тобто вони можуть висловити свою думку, вони можуть заперечити твердження, його скасувати, або навпаки, вони погоджуються з ним. Тому це не просто написаний текст, який потім хтось перевіряє, це живе спілкування. Ми любимо право. Це нас ніхто не змушував, нас сюди ніхто не заганяв. Це бажання. Це бажання виграти, по-перше, це бажання взагалі отримати певний досвід. Голова журі Віктор Ковальський каже, мета всеукраїнських змагань – мотивувати дітей до вивчення правознавства. Знати право – це одне, але вміти його застосовувати, вміти переконати колегу, людей, які не розуміються на принципах права. Це дуже серйозна річ, і це таке мистецтво, знаєте, риторика юридична, права риторика – це серйозна річ, це життєва річ, і діти мають свої такі класні характерні черти виховувати з дитинства, зі школи. Турнір з правознавства проходитиме протягом 4 днів. Переможці отримують подарунки від Міністерства юстиції України. Також учасники змагань матимуть можливість відвідати пам'ятні місця Вінниці. Наталя Колодієва, Дивна Омчак, новини.